Замість уроків мистецтва – проросійські наративи. В Одесі затримали вчителя однієї з дитячих шкіл, який під час уроків промивав школяра мізки путінською пропагандою. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. За їхніми даними, чоловік раніше служив у військовій розвідці, після чого влаштувався в одну з місцевих шкіл. На своїх уроках так званий мистецтвознавець розповідав, що начебто війну з РФ розпочала Україна. Українські військові обстрілюють мирних жителів, а Одеса та Донбас назавжди території РФ. Таким чином, чоловік намагався виховати проросійське покоління. Під час обшуків у його мобільному телефоні знайшли безліч підписок на пропагандистські телеграм-канали. Наразі розпочали розслідування, чоловіку загрожує до 8 років за ґратами.